Винесете світле, мудре, ви ділитесь своїм досвідом, ви навчаєте. Ви все робите для того, щоб закласти наше молоде покоління всі ті принципи розвитку держави, розвитку нашої Полтавщини. Мене мама педагог з 40-річним стажем, тому я знаю цю історію з обох, як то кажуть, боків, і знаю як учень, і знаю як безпосередньо учасник всіх тих процесів. І в мене на очах відбувались різні і педагогічні моменти, і відношення до справи.